О, Боже, ні, я боюсь його відкривати. Давайте краще ви. Якщо там відмова, то хай собі йдуть лісом. Не візьмете мою квіточку нафіг. Зарахували! А що я казав? Коли я став батьком, я вирішив, що буду здійснювати мрії моєї донечки. Алекс думає, що в нас є гроші, а їх нема. 50 мільйонів доларів? Тисяч, кохай. О, Боже, мені аж дупу заціпало. Не знайдемо грошей, дитя буде неуком. Брехатимем, як усі нормальні батьки, бо інакше діти просічуть, що мені на що не годні. Вітаю, я покажу вам, як заробити на 4 роки коледжу за один місяць. Нелегальне казино. Я порахував, у мене все сходиться. А ну дивись ще раз. Тобі 40 років. Загримиш на 20-ку, в якому віці ти відкинешся? 90. Ні. Тоді 100. Котику. Якби мені папірчик, я б порахував. Хочете бабла, як у Вегасі? Той антураж потрібен відповідний. У нас тут манікюрний салон, масажний, а що в нас тут, ні за що не вгадаєте. Там що, стрип-клуб? А що то за дитя? Йому 11, і він бомбезний діджик. Давай смалий! Amazing! О, клас, маніфест! Ми з мамою будемо працювати до пізно. І чому я думаю, що ви брешете? Ми тебе дуже любимо. Ти наша гордість. Та просю тебе, не жвинди. Що ти оце сказав? Кажу, важко бути батьком. Якісь мені ці троє підозрілі. Ми ставимо на бійку друзів. Це ж казино, а сьогодні вечір махач. А вони непогано б'ються. Бо обидві ходять на тренування з джіу-джитсу. Оце задвернуло. Господи, чому ж мені це так подобається? Ти що, в бабських окулярах? Ні, Віталійськ. А я почуваю з бандиткою. Я ж не скажу донечці, що коледж її не світить. Довелося пірнути в кримінал. Народ, у нас проблема. Махлює. Треба йому натякнути, що це дуже невиховано. Хотів нас обмахорити! Ну і що ви мені зробите, реально? Ой, як мені страшно. Я його порубаю. Ні, я порубаю. Гей, що ти мені зробиш? Софіра, це вам не іграшка! Маша! І всім передай, хто буде махлювати, вигреб так, як ти.